Привет зрителям и подписчикам моего канала. С нами Бодя. Бодя, поздоровайся. Привет. Приехал до Боди поснимать, как сеять подсолнух. Ну, Бодя будет сеять семечку и сниму видос. Сейчас переключу камеру, покажу, что за семечка. Расскажем про нее трошки. Ну и сниму сам процесс посевания. Так что пишите комментарии, ставьте лайки. Вот получается сами семена украинского производства, сорт, вроде бы, если не ошибаемся, Бонд. Просто тут ничего конкретно про него не написано. Это будет тебе на сколько? На 15 гектар, да? Да, уже один засыпали, уже один настраивали, сегодня засыпали. 6 мешков. 6 мешков. Не знаем. Будем следить за этими семенами, посеем, подъем, снимем потом сходы с Бодей, проедем. Ну и буду вам снимать про цей подсолнух. Подивимся, что из него выйдет. И тогда скажем вам окончательный результат по цьому подсолнуху. Вот получается, будем такой сеять севалочкой. Турецкая севалка турецкого производства. Она не на цепка, а на карданчика. Севалка вообще бомба, безотказна в работе, ничего не взлетит, не спадет. Прикатывающие хорошие диски, сеяли они и кукурузу кормовую, и попкорновскую, семечку сеяли. Уже дуже много. Банки вместительные, вообще класс. А вот сама название севалки сейчас. И сама карта настроена. Ну и карта, инструкция. Сам подсол. А! А сеять будет МТЗ-920. Все, пошел процесс. Бодька засыпает семку. Толя проводит на лапку или на стройку. Thank you.
Якби воно ще вродило і виросло нормально. Да ты последний делаешь на все, да? Где можно закрывать? Трошки со стабилизатором тяжело разобраться. Возможно, будет в кадре присутствовать ветер. Так, Бодя проверяє, що там виходить по посіву. Бодь, а що ви там настраювали, по скільки сім'ян? 4 штуки на метр. 4 штуки на метр. Ну що, Бодь, щось знайшов поки? Воно ж як, на камеру не знайдеш, а так знайдеш по-любому. Та, мабуть, ж глибоко ж виходить. Воно заглублено, щоб влагу вложили в свою сімочку. А, навіть так, понятно. Підписчики, запам'ятаємо. Учимося на своїх же ошибках, чи як там кажуть. Щось вітер дуже сильний і, коротше, не знаю, що буде з картинкою. Це він оттуда буде туди ходити, так? Да? Порилися і знайшли. От 4 штуки на метр. От раз, два, три і 4. Все як пише книжка.
спросимо Боді, де Бодя брав ці сімочки, ну як взагалі определився з вибором цих сімян. Заказав в інтернеті. Прислали на нову пошту, поїхав, забрав. Яка цінова політика мішка? Один мішок стоїть 1800. 1800 гривень. Це і так, виходить в ітогі. А сама доставка скільки обійшлась? Іменно, ну всього. Ну, всіх мішків, типа. Ну, 700 гривень доставка. От, бачите, так що на новій почті за 6 мішків зімочки 700 гривень, отак от. Да. Так що пользуйтесь Укрпочтою, там дешевле. Семена називаються Бонд, якщо не ошибаємося. Ну, вроді би так, да, Бодя? Да, да. Це Бодя брав на 15 гектар. Ну, там ще должно, по ідеї, остатися, да, щось? Ну, по ідеї, должно остатися. Ну, посмотрим, як воно там вийде, не знаю. Дядь Толя работает полным ходом. Сейчас Бодька, работа кипит. Бодька поедет, приготовит обед трактористу. Ну, а я, в принципе, все снял сам. Ну, сам процесс. Сейчас вы все побачите, в принципе. А потом будет возможность, уже как будут сходы, мы приедем с Бодей, снимем сходы. Ну, и будем, короче, наблюдать за этим подсолнухом. Это будет как, типа, демо-поле онлайн. Побачим. Так что, всем спасибо за внимание. Всем пока. Давайте, всем пока. Вот у нас посев семечки. Боди, большое спасибо. Респект и уважуха за то, что дал добро поснимать. Сам снялся, Бодя, тебе лайк. Так что смонтирую сегодня, постараюсь даже и выложить. Бо все видео обычно выходят с опозданием, а это постараюсь выложить. Это сейчас, если еще получится, снимем с кабины, как происходит сам процесс. Ну и все остальное вы увидите уже в видеоролике. Саме головне сказати, дядь Толя ходить на реверсі, второй передачою. Сівалка ця тяжела.
Щоб трактор на диби не ставав, колеса задні наливав воду. Це один із головних моментів. Ну і великий плюс того в цій сівалці, що вона на карданчиках, а не на цепці. Карданчик, нічого з ним не станеться, а от якщо б на цепці, то цепка спала, просів. А ця сівалка безотказна. Це дуже хороша сівалка. Особливо в наших условиях. І там можна ще, тут зняли, виходить, там є такі, типа як лапки, що вони, ну, глибше заривають, і щоб була влага для посіву. Ну, їх зняли, бо тут, ну, попробували, влаги вистачає. І їх зняли. А так, якщо це, то можна ще зробити так, щоб воно було ще глубже і доходило до влаги. Ну, а так, в цілому, в принципі, все. Їхав тільки що, це буде вставочка по скриптам після окончання ролика. Їхав, знімав посівну, як сію семечку, і тут така красота, зацвіла рапса. Картинка неописуема. Зараз переключу камеру, покажу з другої сторони. Красота неописуема. Жаль, що немає, як зняти з висоти. Дуже красиво, картинка, клас.